дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Говорити українською вдвічі приємніше, якщо ти знаєш, як правильно вживати слова та наголоси. Тож, говоримо правильно сьогодні з Лесою Скорик, викладачкою курсів української мови, засновницею сайту «Світ слова». Лесю, дуже рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Тим більше, що ви вчите людей правильною українською мовою і ви вчите їх безкоштовно, тому це вдвічі приємніше. Добре, що є такі люди, які цим займаються і розповсюджують нашу рідну українську мову, і розповсюджують саме так, як ви. Тож, чи підвищився зараз інтерес до вивчення української мови? Значно підвищився. Я не перший рік викладаю на таких курсах, це вже п'ятий рік. Один рік я пропустила, тому що в мене була малесенька дитина. І ось я знову викладаю, і я вам скажу, значно підвищився інтерес. Щонайменше 5 груп у нас у Дніпрі працює. 2 групи в просвіті, одна в українському подвір'ї, і 5-та – це моя у центральній міській бібліотеці, всі групи заповнені, де більше, де менше, і інтерес дуже великий. З чим пов'язаний такий інтерес, така зацікавленість? Частково, я думаю, власне, з прийняттям нового закону про мову, частково з прийняттям нового правопису, який, як ви сказали, всіх нас здивував в багатьох моментах, і, я думаю, частково тим, що все більше людей усвідомлюють свою мовну ідентичність. Все більше людей розуміють, що мовний вибір – це не лише про те, чи ми пишемо «ї» з двома крапочками, а мовний вибір – це про те, що є моя країна, що є моя держава і хто я є. Так, ну це справді так повинно бути, бо якщо ти вважаєш себе українцем, в першу чергу повинен знати мову. Однозначно. Я думаю, що не лише, якщо ти вважаєш себе українцем, ким би ти не був в державі Україна, ти повинен знати мову. А це так особливо. Абсолютно. Звичайно. Правильно. І дуже багато дорослих свідомих приходять з тим, що вони хочуть вивчити українську мову. У нас в групі дуже багато людей старшого віку, які в радянський час зрозумілих причин не вивчали українську мову. Тобто або звільнювали їх, або вони переїздили, або взагалі освіту здобували не на теренах України, і вони приходять спраглі, вони хочуть знати правила, особливо нові правила, вони дуже уважні, вони відвідують не лише, наприклад, мою групу і приходять, кажуть, а в нас там інший викладач наголосив на оцьому, а отут дивіться, і дуже приємно, тому що це тонізує, ти мусиш постійно слідкувати, бути в курсі і намагатися зробити уроки не лише академічно-науково наповнені правилами, але й цікавими. Я кожного разу на занятті даю якусь тему, прив'язану до дат, дні народження або якісь події, і ми відкриваємо абсолютно незнайомі сторінки історії для багатьох моїх слухачів, і вони, ну, просто дякують, кажуть, ми не знали такого поета, чи такого письменника, чи таку історичну постать. Тобто, не лише правилами, одними мова живе. Ми вже почали з вами говорити про те, що цього року нас трохи здивували наголосами особливими, і не лише. Деякі з'явились слова нові, з'явились фемінітиви, яких, можливо, раніше ми так і не дотримувались. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? І трошечки про це хочеться почути вашу думку. Щодо фемінітивів, я абсолютно спокійно до цього ставлюся. Як на мене, це просто мовне визнання рівноправності чоловіків і жінок. Якщо раніше нам навіть в університеті наголошували, і моя мама, яка мене вчила в школі, наголошувала, що професорка – це дружина професора, а жінка-професор – це професор, то зараз оце трошки таке зневажливе нівелювання, воно знялося, і ці суфікси стали абсолютно рівноправними. Вони звучать, звичайно, для нас деякі незвично. Ну, особливо, якщо подвійне слово. От з подвійним словом я навіть вигадати не можу, можете навести приклад. Ну, мені, наприклад, пілотеса, схоже з поетесою, тобто жінка-пілот, звучить цікаво. Ну, наприклад, лікарка-стоматологиня. Ось так. Якщо це, якщо два слова, тобто ми можемо вживати два фемінітиви в одному слові.
лікарка, стоматологиня, наприклад. Можна вживати два фемінітиви. Я думаю, що з цього приводу будуть ще якісь уточнення. Можливо, зроблять лікар, стоматологиня. Тобто, щоб не ламати язик, тому що мова в нас працює для того, щоб легше вимовлялося. Ну, зараз складніше стало. Ну, тому що воно незвично. Воно дуже незвично. І якщо говорити, наприклад, про закінчення, які повернули радости, ніжности, це правопис 1928 року, так звана скрипниківка. Вони звучать нам, знову ж таки, незвично. Але з іншого боку, якщо подивитися в корінь, то дітям буде легше. Тому що вони будуть знати, немає кого чого радости, родовий відмінок, і кому чому ми завдячуємо радості. Давальний відмінок. Тобто дітям в цьому плані, якщо вони від початку будуть вчити за новими правилами, буде легше визначати принаймні відмінки. Пані Лесю, мені здається, гірше перевчитися, ніж вивчити все це спочатку. Насправді, певною мірою так. Тому що навіть учням я говорю, що я повністю новий правопис ще не опанувала і так само буду вчитися, як і ви. І я за свого життя, це вже друга зміна правопису. Першу зміну правопису, це 94-й рік, я була в 8-му класі, і ми вчилися писати «г» з хвостиком у 8-му класі, а деякі мої учні досі її не вміють писати, і ми цей урок завжди починаємо з того, що я малюю, як вона пишеться, і де вона на розкладці в сучасній клавіатурі, в Word-і, то, звичайно, перевчатися трошки важче. Але з іншого боку, деякі нюанси спростили. Наприклад, правопис «пів». Раніше в нас було аж три варіанти. Тобто, разом, через апостроф і через дефіс. Треба було знати три правила і застосовувати. Зараз вони зробили все окремо, тобто «пів», і все окремо. Пів яблука, так, пишеться пів яблука, пів Лондона, пів України, все окремо. Єдине, що залишили разом, тобто ті поняття, які цілість складають, півострів, півзахисник, ну їх не є так багато. Тобто в цьому плані дітям стало легше. Ще в одному плані і дорослим тим, хто переучується, спростили правопис дефісів в іншомовних словах. Тобто раніше це треба було віце, екс, лейб, максі, міді, міні, опер, обер, лейб. Треба було писати через дефіс, треба було заучувати, що саме ці слова треба писати через дефіс. Зараз це все прибрали, тобто пишемо все разом. І, в принципі, я думаю, в цьому плані легше буде писати і дорослим, і малим. Тому що, якщо брати оцю лексику сучасну, яка виникла буквально там уже після 93-го року, як була остання редакція правопису, яка пов'язана з інтернетом, з комп'ютерами, соціальними мережами, хто як хотів, як Бог на душу поклав, так і писали. І тому вони це врегулювали питання. Тобто пов'язано це з тим, щоб спростити, так? Як ви думаєте, хто це може нам зараз вказувати і хто робить оці всі поправки? Можливо, знову змінять? Бо це ж, знаєте, сьогодні так, може завтра бути інакше. Від змін ніхто не застрахований. І тут я не можу сказати, чи будуть ближчим часом ще якісь зміни чи ні. Працювала дуже серйозна правописна комісія. Я не буду казати, що я вправі оцінювати їхню роботу, тому що я звичайний користувач мови, я звичайний викладач, який намагається розібратися, як ті правила, які прийняті нормальною доступною мовою, розказати учням, щоб вони могли їх застосовувати. Різні думки експертів мовних. Хтось говорить, що зміни, насправді це напівзміни, треба було більше повернутися до 28-го року. Хтось говорить навпаки, що занадто багато поміняли. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку і задоволені, і незадоволені будуть, але нам, пересічним громадянам, з цим правописом жити. Його вже видали у твердій палітурочці, і моя мама сказала, купи мені книжку, бо має бути книжка, до якої можна апелювати. І єдине, що нас на даний момент мусить цікавити, це як швидко вони будуть абсолютно чинними. Тобто, в нас зараз перехідний період, коли можна і так, і за старою редакцією, і за новою, але конкретно школярів, наприклад, буде цікавити, коли ці правописні зміни будуть застосовуватися у завданнях ЗНО. Цей рік ще йдемо за старим правописом. Міністерка освіти сказала, що, можливо, 3-4 роки не будуть ці зміни торкатися ЗНО. Дають можливість так, підвчити. Звикнути. Звикнути. Так, я хотіла ще вас запитати, от якщо у нас, наприклад, залишилися вдома словники, великі такі, так, якими ми користувалися усе життя, все про них забути? Частково, на жаль, так. Причому, якщо це словники
до 94-го року, особливо іншомовні, то з ними можете, ну, попрощатися. Відсотки 80-70 прощатися, тому що мінявся правопис іншомовних слів. Взагалі правопис іншомовних слів – це, ну, принаймні, на, з мого досвіду, болюча тема, тому що там найменш врегульовані були правила. Там була величезна купа винятків, які ніхто не потурбувався зібрати в одному місці, до якого можна апелювати навіть в тому самому правописі. Наприклад, назви країн можна зустріти і Тибет, і Тібет, і що завгодно, і навіть в словниках. Я не раз стикалася, готуючи дітей до ЗНО, з питанням, що от ми намагались розв'язати тести, і починаєш лізти в словники, нібито словник, нібито офіційне видання. Як тоді бути? І на що спиратися? Я думаю, що найближчим часом це питання буде врегульоване остаточно. Тобто оці останні зміни, вони дуже багато працювали саме словами іншомовного походження. І якщо будуть нові словники, то я думаю, що вже у таких великих розбіжностей не буде. Що це буде більш-менш нормально, і новим словникам можна буде довіряти, ну, звісно ж, дивитися рік видання, щоб це було свіже видання, свіжа редакція. З приводу наголосів, дуже серйозна тема, і діти хапаються за голову, кажуть, як же це так? Все життя ми говорили ось з такими наголосами, а тепер нам треба швидко змінити все. І досить швидко. До травня місяця до ЗНО лишилось небагато часу. Але насправді цьогорічним випускникам пощастило, тому що чітко дали список слів, в яких наголоси треба знати, якими б дивними вони не були. Минулорічні випускники мусили здогадатися, які ж слова дадуть в наголошуванні. І це було, як ви можете собі зрозуміти, це абсолютно нереально. Складно. Тобто зараз лише завдання вивчити. І читала в інтернеті навіть новину, що один хлопчик реп начитав з оцими наголосами, правильними наголосами, дивними наголосами ЗНО. Тобто, оце так вчився. Так, і цей реп шаленої популярності має. Випускники слухають, читають і запам'ятовують. Будь-який спосіб вивчити, він корисний. І, ну, я, наприклад, вітаю, якщо діти щось творчо придумують, щоб якісь правила запам'ятати. ЗНО. Ось вже готуються діти, 11 клас, випускний. Вони бачать усю цю програму і ще й досі думають і сподіваються на те, що, можливо, буде легше, але не так. Цього року так само важко? Чи щось, можливо, є пом'якшення якісь? Ну, от ви вже трошки сказали, так, про те, що дивіться, три роки програма, дають. Програма, вона має право бути змінена лише за рік, мінімум за рік до ЗНО. Тобто цього року вже програма затверджена, її якраз минулого року і змінили, десь от рік тому її змінили. Якщо говорити про мову, майже нічого не міняється. Тобто там такі дрібнесенькі нюанси, тобто то вони один пункт прибрали, один додали, але кардинально нічого не міняється. В основному міняється література. І цьогорічна література зазнала оновлення, як на мене, не в кращий бік. Тобто вилучили твори, які можна було б залишити, додали твори, ну, які, на мою думку, можна було б і не давати дітям в 11 класі. Тобто з літературного боку досить багато питань. І з літературою насправді важко. Тобто, якщо мову можна вивчити правила, розв'язувати тести і спокійно йти здавати, тому що мовні завдання, насправді, вони останні кілька років, я кожен рік моніторю, вони нормальні, притомні. Тобто, дитина, яка готувалася, вона здатна їх розв'язати. Там, ну, максимум одне-два питання дають такі, які, ну, уже на дуже високий рівень, тобто так, щоб заплутати, над якими я мушу подумати і розібратися. Якщо говорити про літературу, то щороку все веселіше і веселіше. На жаль, тобто вони вигадують настільки ускладнені запитання, що, ну, як на мене, не дуже весело. Хоча я дітям завжди говорю, нам з підводного човна діватись нема куди. Треба як читати. Хочеш чи не хочеш, а треба. Так. Оце єдине, що можна зараз сказати. Пані Лесю, ну от наостанок хочеться почути, куди ще можна записатися, от в які групи. Я розумію, що вони переповнені, але, можливо, є ще бажаючі, кого ви ще можете взяти. Так, це в першу чергу
переселенці, учасники АТО, так? Так, у нас є курси безкоштовні, підготовки до ЗНО для дітей-переселенців, для дітей воїнів АТО, для дітей-волонтерів, для дорослих волонтерів або воїнів АТО, можливо, хтось буде здобувати освіту і комусь треба складати ЗНО. Вони діють у бібліотеці в суботу на 12:30. Єдине, що ця субота в нас останнє заняття, бо ми йдемо на різдвяні канікули, і з 18 січня ми відновимо заняття, тобто в бібліотеці про наші курси знають, вони скажуть. Ті, хто хочуть просто покращити свою мову в комфортній атмосфері, в веселій атмосфері, розмовно або просто з правила, запрошуємо в дорослі групи, моя група в суботу на 11 годину, є ще групи у просвіті вівторок, четвер, 18:30 і в п'ятницю в українському подвір'ї, там, здається, 18:00. Так, якщо немає можливості прийти і вчитися з вами, немає часу, можливо, чи є онлайн-курси? Є і онлайн-курси, і є можливість не курсами, а конкретно якісь теми вивчити. Матеріалу дуже багато. Зокрема, в мене на сайті я викладаю матеріали і теми теоретичні так, як я їх бачу, щоб це було максимально просто, зрозуміло. І плюс до того, там є тести, можна зразу вивчити правило і потренуватися в застосуванні цього правила, перевірити свої знання. Плюс там і література вся за всім списком, і найбільший словник фразеологізмів онлайн, яким я, в принципі, дуже бешаюся, тому що фразеологізми – це ще одна тема, яка є окрасою мови і яку неможливо вивчити за правилами, тому що є вони є і такі є, якими їх склав народ. Ну, я знаю, що ви проводите курси досить таки креативно. У вас вони в такій особливій атмосфері. Трошечки про це розкажіть, буквально трошки. От, чи, я знаю, що жарти там у вас. Дуже коротко. Зараз ми, зокрема, колядуємо. Ми вчимося співати колядки. Я щороку це питаю, і щороку в мене дуже багато охочих дорослих, які хочуть вивчити колядки, поколядувати. Розбираємося із святами, жартуємо. Переклад анекдотів від завжди на ура, я добираю анекдоти відповідно до теми, і завжди в нас хтось робить якусь доповідь, якийсь виступ на якусь тему. От, і я завжди їх захочу, кажу, на 5 хвилин більше українського. Якщо вам комфортно 5 хвилин, додайте ще 5, якщо 10. І, в принципі, якщо говорити про учнів минулих років, то результати є. Люди перейшли на українську. Хтось більше, хтось менше. Але ну, оця наша атмосфера курсів, вона ну, з нами залишається. Я спілкуюся з випускниками минулих років. І ну, дружимо, товаришуємо. І... Ну, це супер просто. Тож, Лесю, я вам дуже дякую за усю вашу справу, за таку самовідданість. Дякую. Я думаю, що ті люди, які прийдуть до вас, не пошкодують жодному разі. Жодному буде разі. Весело, буде цікаво і найголовніше – корисно. Тож приєднуйтесь, будь ласка, приходьте або до Лесі, або в інші групи, які є і створені спеціально для того, щоб ви покращили свої знання з української мови. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.